Вітаю в ефірі програма «Очі» і інформаційні підсумки середи за мить. Від менінгококової інфекції у Львові помер дворічний хлопчик. Це сталося сьогодні вночі в реанімації інфекційної лікарні. Дитина з Дрогобицького району потрапила до львівських медиків напередодні. Малюку діагностували найважчу форму – менінгококовий сепсис. Заразитися хлопчик міг повітряно-крапельним шляхом, кажуть медики. Тепер ймовірного носія інфекції шукатимуть, аби не розповсюдити недугу далі. Будемо обстежувати і членів сім'ї, там четверо членів сім'ї. Не виключено, що ми подивимося, хто живе в тому будинку, в тому під'їзді, де, можливо, там є малі діти, щоб усунути небезпеку носійства, можливо, ми виявимо. Носійство або, можливо, є захворілі, яких потрібно буде лікувати. Менінгококовою інфекцією впродовж року захворіло вже 8 людей. Проте смерть від недуги трапилась вперше. Масштабна аварія на Львівщині між селами Бабичі та Сілець. Зіштовхнулись три вантажівки. На щастя, обійшлося без жертв, двох водіїв шпиталізували. ДТП трапилось сьогодні вранці на трасі Львів-Луцьк. За попередньою інформацією, один з водіїв виїхав на зустрічну смугу руху і врізався у вантажівку, що їхала навпроти. А опісля у ці машини в'їхала ще одна фура. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Сталося зіткнення трьох вантажних автомобілів – «Вольво» та двох «Рено». З тілесними ушкодженнями були доставлені двоє водіїв в лікарню. Внаслідок зіткнення перевернувся один із причепів вантажівки, яка перевозила щебінь. Переплутав тротуар із дорогою. У Львові водій маршрутки виїхав на пішохідну частину і клаксонив перехожим, аби ті звільнили йому шлях. Містяни не лише оприлюднили в соцмережах відео інциденту, а й звернулися до патрульних поліцейських, аби ті покарали нахабу. Було встановлено особу водія. Відносно даного водія було проведено розгляд справи, за результатами чого було винесено постанову. Санкція статті передбачає штраф в розмірі 255 гривень. Місце, де зустрічаються видавці, автори і читачі. Сьогодні перший день чи не найочікуванішої події року – 26-го букфоруму у Львові. Цьогоріч, окрім новеньких паперових політурок на книжкових полицях, відвідувачів чекає насичена програма. Загалом аж 820 подій – це презентації, автограф-сесії з улюбленими письменниками. І все це впродовж 5 днів. Тим часом наша Марина Пітеляк вже встигла зустрітись із деякими письменниками та полистати книжкові новинки. І готова розповісти про них далі у сюжеті. Ранок, а тут уже людно. Видавці ще довозять пакунки із книгами. Навколо палацу мистецтв чимало наметів, яких також багато літератури. А всередині аж 3 поверхи із паперовими новинками. Тут і наукова тематика, бестселери, художня література та найбільше вражають книги, які не так вже й просто читати. Над ними потрібно поміскувати. Ці завдання поділені на різні рівні складності. Ви розгадуєте, потім звіряєте свою відповідь, тут захована розгадка. На стележах майорять книжки для візуалів, яких більше малюнків, аніж тексту. Тут в таких поп-арт ілюстраціях зображено всі технічні винаходи, які дозволили кіноіндустрії бути такий крутій і розвинутій, як вона є зараз. Поміж рядами книголюби, які із захватом вишукують свіженькі новинки. Чому я це купила? Тому що цієї я в книгарні раніше не бачила. Поруч була ця, так що я її захопила. Ну, я думаю, бачите, в книгарні треба знати, по що йдеш, а тут можна, власне, побачити те, чого не чекав. Тут все і одразу. І головне – не заблокати. Мені вже 86 років, знаєте, то я вже так, читаю з лупою. Тим часом найменші і нетерплячі намагаються якнайшвидше прочитати щойно придбані дитячі книги. Покушечко і білочко. Цілий от такий шкаф, большой, аж почти до потолка. Тільки книжок? Да. Ти, напевно, дуже любиш читати. Ну, взагалі, і що саме не вміє читати. Щодня на форумі автори презентуватимуть свої твори. Однією із перших це зробить індійська письменниця, лауреатка Букерівської премії Арундаті Рой. А в неділю поезію зі своєї збірки прочитає Олег Сенцов. Натомість інші письменники поки лише поділились планами на майбутнє. Це вірші, які писалися протягом останніх 2 років, от зараз дослівно її закінчив. Але вирішив цього року не видавати, а видати наступного року. Вірші не про все. Це ж як телефонні номери. Про що телефонні номери? Вони про все. Це комбінація цифр. Вірші – це комбінація літер. Загалом у місті
місті облаштували аж 40 локацій. Це театри, бібліотеки, кав'ярні, де проводитимуть різноманітні заходи в рамках форуму. Буде відбуватися близько 820 подій за участі тисячі гостей, експертів, інтелектуалів, авторів з України, а також близько 80 авторів з 30 країн світу. Окрім того, в нас буде 250 дискусій в межах 29 тематичних кластерів. А вже завтра з-поміж майже тисячі видань оберуть найкращу книгу на церемонії нагородження Best Book Awards. Марина Пітеляк, Богдан Павлечко, програма «Очі». Туристичні вказівники із невдалим перекладом англійською, які встановили на замовлення львівської ОДА, замінять. Нові уже без огріхів за власний кошт виготовить підрядна організація. Нагадаю, йдеться про щити, якими на Львівщині ознакували місця, де жили і творили відомі українці. На одному з таких у Сколе і помітили безглузду помилку. Фото виклали у Фейсбуці. На вказівнику про Івана Будковського термін «повітовий провідник» переклали як «air condition», буквально «кондиціонування повітря». Знак встановили в межах проєкту «Наша історія». Напередодні, після розголосу, щит із абсурдним перекладом демонтували. Всього таких мало бути 51. Дивні тлумачення можна знайти і на інших. Приміром, перші бої стали «first boy». Мирослава Туркало виправдовується. У департаменті готували лише український текст. Перекладом займалась фірма-підрядник, яка виграла тендер від ЛОДА. І отримала за це понад півмільйона з обласного бюджету. Це ТЗОВ «Дорожні знаки». Не заперечує, бачили ескізи перед встановленням, але помилки не помітили. Коли оголошували тендер, прописали, якби, що другий текст двомовний, якби має забезпечити підрядна організація. І, напевне, тут спрацював такий людський фактор, що понадіялися, що там все буде гаразд, і на це не звертали уваги. Ми в департаменті проведемо найближчим часом службове розслідування щодо ситуації тендерного комітету, ми змінимо тендерний комітет. Серед півсотні стендів помилки виявили на 8. Нові вказівники обіцяють виготовити і встановити упродовж тижня. Це журналістам «Очей» підтвердили також представники фірми «Дорожні знаки». Тепер щодо перекладу планують радитися з фахівцями, які орієнтуються в історичних термінах. Костел та монастир кармелітів реставруватимуть. Львівська міська рада візьме в оренду пам'ятку архітектури, яка розташована на території автобусного заводу. Нагадаю, костел та монастир ордену кармелітів збудували 1938-го. У 90-х будівлю викупив Львівський автобусний завод, у його власності споруда й нині. Нещодавно, у серпні, на території історичної пам'ятки трапилась пожежа. Полум'я зруйнувало одну з бібліотек та дах. Також взимку, каже Андрій Москаленко, костел та монастир можуть обвалитися. Першочергово це мають зайти туди реставратори, архітектори, я думаю, що працівники МНС, щоб опрацювати збереження даного об'єкту і в тому, щоб він зміг власне перестояти зиму. Коли розпочнуть реставрацію, поки невідомо. Наразі у міській раді ведуть перемовини з арбітражним керуючим ЛАЗу. Обіцяють домовитися про оренду приміщень упродовж тижня. Щодня ми використовуємо її у побуті, п'ємо, варимо їжу, вмиваємось. Без води не уявляємо свого життя. Проте мало кому відомо, який шлях минає прозора, перш ніж потрапити до споживача. У Всесвітній день моніторингу якості питної води ми перевірили львівську життєдайну. Щоранку ми прокидаємось, вмиваємось, заварюємо чай чи каву, готуємо сніданок. Ми не уявляємо свого повсякдення без води. Проте мало кому відомо, звідки лята, через які фільтри щодня проходить студентна, перш ніж потрапити до нас у склянку чи каструлю. Львів'яни отримують артезіанську питну воду з 17 станцій, що у різних куточках Львівщини. Найближча розташована за 15 кілометрів від Львова у селі Малечковичі Постомитівського району. Найвіддаленіша – у Стрию, за 100 кілометрів від обласного центру. Джерельну, кажуть фахівці, перевіряють та фільтрують щоденно, перш ніж вона очищеною надійде до споживача. Коли вода проходить знезараження, вона стає дістає категорії питна вода і потім подається в міську водопровідну мережу. І ця вода перевіряється щоденно по 16 хімічних показниках, кожна точка відбору проб, і по 4 бактеріологічних показниках. Двічі на рік фахівці перевіряють артезіанську з першоджерел на вміст бактерій, вірусів та за радіологічними показниками. І якщо фіксують перевищення, то таку воду, запевняють у Львівському лабораторному центрі, споживачам не подають. Натомість повторно її очищують і знезаражують. Є випадки, коли вода не відповідає по бактеріологічних показниках, по санітарно-хімічних показниках, це по солі важких металів. По радіаційній безпеці в нас вода відповідає вимогам.
Однією з найчастіших скарг містян на якість води є її твердість, через яку на стінках посуду залишається накип. Усе залежить від насиченості кришталевою сполуками твердих солей. Ось так у спеціальній лабораторії проводять хімічний дослід на вміст солей калію та магнію. Це є вода з Франківського району, там рахується у Львові найкраща вода, там невелика твердість. Зараз має бути в темно-синій. Норма вмісту твердих солей у воді 10 мг на 100 мл артезіанської. Проте фахівці запевняють, надлишкова твердість води загрожує хіба що чайникам і банякам. Солі, кальцій, магнії випадають в осад при кип'ятінні. І от можуть виникати, наприклад, нарікання мешканців, що утворюється велика кількість осаду при кип'ятінні. Але це абсолютно нешкідливі компоненти води питної. Єдине, що вони створюють певні побутові незручності. Нині у світі відзначають Всесвітній день моніторингу якості питної води. Львів'ян фахівці запевняють, перш ніж артезіанська надходить у їхні домівки, над її прозорістю та безпечністю працюють сотні людей. Оксана Павлишин, Юрій Кісь, програма «Очі». Що сьогодні обговорювали у соцмережах, знає мій колега Віталій Ковила і вже готовий поділитись новинами. Віталію, привіт. Привіт, привіт, Орасе. Слухай, а ти лижі з горища вже зніс? Ти знаєш, поки катаюсь на ровері, а про зимове спорядження навіть не думав. А варто було б задуматись, дивись. В Україні випав перший сніг. Сталося це в Карпатах на горі Піп Іван Чорногірський. Температура повітря там опустилася до 0 градусів за Цельсієм. Дме помірний вітер. Як то кажуть, одягайтеся тепліше. Американка вирішила переплисти Ла-Манш. Щоправда, зробила це аж 4 рази без зупину. Пливла Сара Томас 54 години поспіль. Усього вона подолала більше 200 кілометрів. Увесь час харчувалася рідкою речовиною з вуглеводнів. Жінка поборола рак грудей, відтак присвятила свій рекорд усім тим, хто теж зміг вилікуватися від цієї недуги. Мільйон доларів. Саме такий джекпот зірвала 64-річна американка, вигравши у місцевій лотереї. І сталося це в переддень її народження. Жінка була такою щасливою, що того дня не могла водити машину, просила допомоги у чоловіка. Оскільки Філіс Мос вирішила забрати всю суму, за правилами їй виплатили 600 тисяч одразу, решту отримуватиме щомісяця. Цими коштами переможниця планує розрахуватися з боргами та фінансово допомогти своїй сім'ї. Оресте, а яку найбільшу суму в лотерею ти виграв? Дай згадаю. Якось купував чіпси і виграв 5 гривень поповнення на телефон. Ну, це дуже серйозно, нічого не скажеш. А ти? А я якось виграв 2 наклейки, які були в жуйці. Навіть не знаю, що крутіше. Дякую тобі, Віталію, за інформацію, а ми продовжуємо. Найкращого хвостатого прикордонника України визначають на Львівщині. В кінологічному центрі у Великих Мостах триває чемпіонат з дресирування службових собак. Проводять його вже в 10-те, не лише заради того, аби обрати найсильніших, але й щоб підвищити професійну майстерність. Вправляються стражі рубежу з усієї держави разом із хвостатими напарниками. Всього 21 тандем. До цього вони стали найкращими на регіональному рівні. Усіх песиків перевіряли на слухняність. Крім того, чотирилапі виконували завдання кожен за своїм призначенням. Спеціальні собаки оглядали багаж, автівки та винюхували заборонені речовини. Розшукові затримували умовного зловмисника. Кличка собаки – Бархан. Йому 3 роки. Це його саме, якається, пік молодості. У нас зараз були навики охорони ділянки місцевості. Тренували все через гру, щоб в реальному затриманні собака наніс менше шкоди порушнику, а просто його затримав. Це кращі наші люди, в яких найкраща майстерність, і на їх прикладі, на їх досвіді ми і будуємо нашу професійну підготовку. Дивимося, які породи краще використовувати, які способи та методи підготовки, яка тактика дії кінолога з собакою повинна бути під час виконання службових завдань. Ветерани російсько-української війни, діючі бійці, кіборги, медики і волонтери. Людей з різних куточків України вперше об'єднали не окопи, а сцена – театральна. У них немає акторського досвіду, проте є досвід військовий. І чимало історій з передової вони таки наважились розповісти публіці. У театрі Леся Курбаса 9 військовослужбовців презентували виставу «Голоси». У новоспечених акторів не було завченого сценарію. Кожна розповідь – їхня особиста правда з поля бою. У залі темно. Так бійці-актори передають атмосферу в окопах. Спочатку демонструють, як розпочинається звичний для військового день. Опісля перед боротьбою з ворогом символічно беруться до Опришківського аркану.
Кожен із них розповідає свою історію, з якою пішов і повернувся з війни. У когось вона забрала брата, хтось поховав не одного побратима. Катерина, до прикладу, була держслужбовцем з безтурботним життям. Вороже зіткнення її змінило. Вона ділиться досвідом на сцені. І це написаний нею сценарій. З 14-го року мені є про що розповісти. Я бачила більше, ніж... Моя війна – це не подвиги, це не постріли, це не взяті міста. Моя війна – це великий досвід перетворення людини цивільною повністю, без будь-якого досвіду. Вони додали особисті історії, і те, що точно там звучить від них – це їх прямі звернення до глядачів, до публіки. Ми навіть залишаємо якісь речі, коли вони говорять в кожному місці вперше. Я не знаю, що вони скажуть. На підготовку дійства новоспечені актори витратили всього-навсього 3 тижні. У них за спинами імена тих, до кого линули їхні голоси. Героїв, які загинули, побратимів яких не повернути. Насправді ми всіх пам'ятаємо, ми всім дуже вдячні, тому що якби не було їх, не було б нас. Дякую. Ну, на Україні не дуже дякують військовим за те, що вони роблять. Ми просто військові не звикли до дякуємо. Я перший раз, коли побачила, коли людина прийшла, проходила повз на вулиці, казала дякую. Я навіть зупинилась і взагалі не зрозуміла, що це мені. Ну, було приємно, але несподівано. Голоси вже презентували у Львові та Івано-Франківську. Наступним містом, де зіграють виставу бійці-актори, буде Дніпро. Марина Пітеляк, Олег Гунтарчук. Програма «Очі». Це була уся інформація на сьогодні. Побачимось з вами вже завтра о 20:00. На все добре.